До 3 років колонії загрожує подружній парі із Харківщини. Їхня 3-річна дочка ледь не згоріла живцем, а матір з батьком не стали викликати швидку. Залякалося, що в них відберуть дитину разом із нею і грошову допомогу на утримання. Лише завдячуючи сусідам, дитина таки опинилася у лікарні, щоправда, із багатогодинним запізненням. Врятувати дитину вдалося лише завдяки вмінню та досвідченості лікарів, а ще після аж 4 операцій. Сьогодні батьки каються і обіцяють краще доглядати за дітьми, яких у них одразу 4. Проте справа вже у суді, відтак перспективи у родини погані. Серед можливих варіантів і обмеження волі, і позбавлення батьківських прав. Скажи, як тебе звати? Наталя. 3-річна Наталка не сидить на місці. Увесь час носить на руках кошенят, бігає за козами та багато посміхається. А ще 3 місяці тому ця життєрадісна дівчинка ледь не загинула. Її тіло вкрите шрамами. У неї ужасне ушко було, ужасне личико було. Місце. Вот это і вот это мені делали. Того дня матір поїхала по справах, батько порався на городі, а старші брати гралися за комп'ютером. Тож Наталка залишилася сама і вийшла у двір. Там і знайшла для себе небезпечну іграшку. Спічками. А як? Де ти взяла спічки? Палай. Отам. Де? У дідушки чи де? Де ти брала? У дідушки. Від сірника спалахнула сукня. Дешева синтетична тканина почала в'їдатися у шкіру. Євген, брат дівчинки, згадує, коли прибіг на крики, вогонь вже накрив Наталку з головою. Я сюди підбіг і тут відро стояло. Я взяв відро, вилив мене і потушив її. Підліток врятував сестрі життя, але батьки знову ледь не вбили дитину. Обпеченій Наталці змастили рани, а швидку викликати не стали. Мати зізнається, злякалася, що у неї відберуть малих, а із ними ще й соціальні виплати, на які жило безробітне подружжя. Я бачила, я не буду казати, я бачила, що в неї розове, але воно не красне таке, щоб було чи чорне, там розове в неї. Звісно, я злякалася сильно, що визову скору. Заберуть дітей, приїдуть міліція. До визову скорої допомоги пройшло більше 7 годин. Скору допомогу визивали сусіди, які прийшли по просьбі батьків, принесли мазь від ожогів. Ці сусіди, побачив стані дівчини, яка знаходилася фактично в коматозному стані, визвали по мобільному телефону скору допомогу. Як пізніше встановлять медики, опіками були вкриті 40% шкіри дитини. Це критична цифра. Через втрату часу Наталка перебувала між життям та смертю. Я її на руках виніс, положили в скору, повезли на водолазку. Мені сказали, що я стала жити десь півтора часа. На щастя, дівчинка вижила. Вона вже пройшла через 4 пластичні операції. Скільки ще попереду, хто зна. Немножко безпокоїть, от це вечором, коли ложимося ми спати, у неї чухається, воно ж тягнеться. Коли медики закінчили свою справу, працювати почала вже міліція. Несвоєчасне звернення до лікарів – це кримінал. Стаття – ненадання допомоги людині у небезпечному для житті стані, покарання – штраф або ж обмеження волі строком до 3 років. Батьки сперечатися не стали і вже визнали свою провину. Виноват, звісно. І сильно виноват, що не доглядав. Ще виноват, що випивши був це ще. Може, не був випивши, може. Зараз справа у суді, а родина під наглядом. Те, що сталося у міліції, нещасним випадком не вважають. Нарікання на подружжя були й раніше. Була поставлена на облік за те, що батьки систематично зловживають спиртними напоями та не було необхідних умов для проживання малолітніх дітей. Загалом у Інни та Юрія 4 дітей у віці від 1 року до 13. Після трагедії з Наталкою 2 вже забрали до інтернатів. Батьки благають повернути малечу, мовляв, стали на шлях виправлення. Чоловік начебто кинув пити та знайшов роботу. Мати ж обіцяє зрештою зайнятися побутом малечі. Телевізор у дітей є, комп'ютер в тій кімнаті в дітей є. Все, що від мене залежить, я стараюсь для дітей все зробити. Я без них не можу, і Наташа її сильно за ними скучає. У міліції визнають, зміни є, але недостатні, тож чекають на рішення суду. Скоріш за все, вирок буде оголошено вже за місяць. Тоді ж районні чиновники приймуть рішення, чи позбавляти подружжя батьківських прав.